А от яким був перший день повномасштабного вторгнення на Донбасі? Про це глядачам розповідала знімальна група «Інтера» Стас Кухарчук і Сергій Дубінін. Хлопці беззмінно працювали на фронті майже 2 місяці. А вони відмовилися покидати позиції навіть попри загрозу оточення. Стас працює воєнкором, і його ротація закінчилася буквально кілька днів тому. А Сергій пішов добровольцем у ЗСУ. Їхні спогади про 24 лютого 2022. Далі. Кілометрові колони машин цивільних. Усі їдуть у бік тилу України. Таким був ранок 24 лютого 2022. Я такі картини бачив лише там в фільмах про Другу світову війну. От такий потік біженців. А він просто нескінченний всю дорогу. І це зжахалося перший день. Ці кадри зафільмувала знімальна група «Інтера», журналіст Станіслав Кухарчук та оператор Сергій Дубінін. У вечірньому ефірі того дня прозвучало те, що здавалося страшним сном. Зранку російські окупанти, прорвавши державний, наголошую, державний кордон України в районі Мілового, намагаються пробитися регулярними частинами до Старобільська. Але українська армія їх мужньо стримує. Стас і досі пам'ятає той день повномасштабного вторгнення, що ранами війни вкриється вся країна. Вірити не хотілося до останнього. Ми цього не очікували. Ми очікували, що буде на Донбасі загострення серйозне, але ми не очікували, що буде по всій країні. Це був шок. І відійти від того шоку ми змогли лише там буквально там через 2 дні, коли цей бій був десантників. Кадри наслідків бою 26 лютого, коли зустрілись українська та ворожа танкові колони. Тоді облетіли увесь світ. І отак вони врітимуть скрізь. В кожному куточку України. Слава Україні! Це відео вселило надію у серця мільйонів українців. В один момент прийшло розуміння головного. Емоції, те, що ми їх можемо бити. Ну, от реально, це відчуття, я не знаю, як описати словами, але ну, вони дуже класні. Це надія, це віра. Знімальна група «Інтера» фільмувала нині вже легендарні події. Оборону наших міст, наступи наших військових, зачистки ворожих позицій. У кадр потрапляли навіть обстріли окупантів. От дивіться, зараз буде вибух, от розрив. І Серега після цього обстрілу, це стріляли по нашій групі, тому що ми йшли знімати підбиту ворожу техніку. І от Серега просто кайфував від того, що він зняв сам розрив. А він настільки на адреналіні був, каже. І попри небезпеку, наша знімальна група залишилася на сході. Таке рішення команда прийняла, незважаючи на прохання керівництва, евакуюватись. Я дуже вдячний своїм колегам, да, своїй команді, з якою ми прийняли таке рішення, що ми залишаємось. Ну, а як? Ну, інакше ніяк. Тут нікого не було. І Донбас – це важливо, насправді. Це наша земля, це наша країна, це частина нашої країни. І важливо там теж бути і показувати, що відбувається. Прізвище оператора Сергія Дубініна знайоме глядачам із підпису під сюжетами зі Східного фронту. Обличчя його бачили лише на таких любительських кадрах. Нині ж Сергій змінив оптику камери на оптику зброї. Я по формі, я зараз в армії ЗСУ і буду тут доти, поки переможемо. Про свої спогади тих перших днів повномасштабного вторгнення він говорить уже перебуваючи по інший бік камери. Це дуже страшно, чесно. Для мене було незрозуміло, як ми цього виберемося. Я не розумів, чим це для мене, для моїх рідних закінчиться. Коли воно закінчиться, як це воно все буде. Дуже страшна дата. Та кожний знімальний день на фронті додавав упевненості у беззаперечній перемозі України. Співставляючи Україну, да, за територіальну і Кацапську федерацію, то ти бачиш, ну, шансів мало насправді. А товариш Голігав, він впав. Ну, мордою в багнюку і нормально впав.
І це завдяки тим от хлопцям, які зараз на передовій. Цього разу після повернення з журналістської ротації з фронту напередодні річниці повномасштабного вторгнення Стас йде з квітами до Площі Слави у Черкасах. На цьому місці зазвичай прощаються із загиблими українськими бійцями. А на дошці меморіалу загиблим за незалежність і цілісність України перші прізвища оборонців. Момот Ігор Федорович, Ілля Ідель. Більшість із цих імен знайомі ще з початку російсько-української війни. Я з Сиротенком перетинався в Широкіно в 15-му році, його позивний був третій. Він підірвався на міні. Такі історії нині чи не в кожній родині. І це найважче, з чим зараз доводиться миритися українцям. Втрати кращих людей нашої країни. Половина номерів телефонів за цей рік. Людей, яких я знав, з якими дружив, з якими товаришував, ці номери телефонів вже не активні, тому що людей немає. От втрати. Це дуже болісно. Причому людей, які тобі були дуже близькі, там, наприклад, як Паша Тимошенко, да, мій оператор з корпункту, він от буквально недавно загинув. За цей рік повномасштабного вторгнення наша розгубленість змінилась впевненістю, відчай вірою у перемогу. Втім, найголовніше у іншому, каже Стас. В свідомості українців цей рік має змінити все, абсолютно все. Ну, от абсолютно все. Ми маємо жити по-новому, ми по-іншому маємо сприймати те, що навколо нас і свою країну, власне. Тому що, ну, стільки життів за неї покладено. І стільки крові пролито, що ми, ну, навіть після перемоги ми не маємо зупинятися, а тільки піднімати нашу країну. Слава Україні! Героям слава! Михайло Мнелюк, Ірина Васюра, Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, Денис Кононенко. Подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».